Двоє алкашів 31-го ввечері. Микола, ти що будеш на Новий рік пити? Вино чи горілку? Та яке там вино? Я ще старі борги за самогон не віддав. Буду пити дитяче шампанське. Це як? Ну, налью в пляшку з-під лимонаду спирт і буду пускати бульбашки через трубочку, поки не відключуся. Після святкування Нового року господар захотів спати, а гості не розходяться. Він їм і каже о 2-й годині ночі: «Ой, любі мої, дивіться, який гарний салют за вікном почався. Давайте всі вийдемо на вулицю, подивимося». Гості: «Та ми і звідси чудово бачимо через вікно». Господар: «Ні, ви не розумієте, цей салют найкраще видно з перону вокзалу, квитки на який я вам уже купив через додаток». Миколо, ти чув, що наш бухгалтер після корпоративу став зіркою YouTube? Це як? Він так круто танцював? Ні, він просто намагався довести принтеру, що він Дід Мороз, і вимагав від нього роздрукувати мішок подарунків. Тепер у нас відео на 1 мільйон переглядів, а бухгалтер на біржі праці. Жінка чоловікові: «Любий, давай зробимо на Новий рік щось екзотичне, ну, щоб всі сусіди ахнули». Чоловік: «Добре, Галю, я 31-го ввечері вийду на балкон у твоїх стрінгах із бенгальським вогнем у зубах. Повір, сусіди не просто ахнуть, вони нам ще й дурку викличуть. Безкоштовне шоу і феєрверк у подарунок». Чоловік пише листа. «Святий Миколаю, минулого року я просив у тебе кохану дівчину. Так от, забери цей істеричний подарунок назад і дай мені краще ящик горілки. Він хоча б мовчить, коли я її відкриваю». 31 грудня. Глухе село, бідненька сім'я, замучена фінансовою кризою, готується до зустрічі Нового року. Діти наряджають ялинку, дружина товчеться на кухні, батько знімає зі стіни гвинтівку, виходить на вулицю і робить 2 постріла вгору. Заходить до будинку і каже: «Діти, я тільки що Діда Мороза застрелив. Подарунків в цьому році не буде». Дід Мороз приходить на виклик до родини психіатрів. Маленький хлопчик виходить, дивиться на нього і каже: «Ну що, діду, сідай, розповідай. Коли це в тебе почалося? Коли ти вперше відчув, що ти казковий персонаж, який роздає подарунки безкоштовно? І давай поговоримо про твої стосунки з мамою Снігуронькою». Зустрічаються 2 куми 1 січня. Один з підбитим оком. «Куме, що сталося?» «Та жінка ялинкою перетягнула». «Так ой ж наче еко-варіант купували. Вона ж пластмасова». «Пластмасова то пластмасова, куме. Але я ж її винести намагався ще 31-го о 8-й вечора, бо вона мені місце під самогонний апарат загороджувала». Стоять 2 сніговики. Один повертається до іншого і каже: «Слухай, ти теж це відчуваєш?» Другий: «Що саме?» Перший: «Таке враження, що в нас з тобою морква замість носа. Це якась світова змова. Чому не огірок? Чому не картошка?» Другий: «Радій, що не буряк, а то всі б думали, що ми з тобою 3-й день Новий рік святкуємо, і в нас нежить алкоголізм». Дружина чоловікові: «Любий, що ти мені подаруєш на Новий рік?» «Я куплю тобі абонемент у фітнес-клуб і набір кремів від зморшок». «Ого, а якщо я тобі подарую набір для збільшення чоловічої сили і книжку «Як перестати тупити»?» Чоловік: «Ну, тоді давай просто замовимо піцу і залишимося без подарунків». Кум приходить до кума 1 січня і бачить, що той прив'язав ковбасу до дрона і запускає його в небо. «Куме, ви що, зовсім здуріли? Навіщо ви їжу в космос відправляєте?»
Та ні, куме, це я жінку треную. Вона вчора казала, що їжа з неба не падає, і я маю йти на роботу. От зараз дрон сяде їй на голову, і я офіційно доведу, що я обраний і можу ще тиждень сидіти вдома. Кухар у ресторані на новорічну ніч готує фірмову качку. Офіціант прибігає. «Шеф, клієнт каже, що качка занадто жорстка». Шеф виходить у зал, бере качку, дивиться їй в очі і каже клієнту: «Пане, це логічно. Качка померла від стресу, коли дізналася, за яку суму ви її замовили. Вона просто не хотіла, щоб ви відчували себе обдуреним, і стала такою ж кам'яною, як ваша совість, коли ви не лишаєте чайових». Зупиняє патрульний машину 1 січня. Водій ледве дихає, очі червоні. Патрульний: «Так, дихніть у трубочку». «Ого, 2,5 проміле. Ви що, пили?» Водій ледь чутно: «Пане лейтенант, ви не повірите. Я вчора так старався. Весь вечір пив безалкогольне пиво, а воно, зараза, в шлунку з олів'є перебродило». Патрульний зітхнув: «Логічно. Пиши в протоколі: затриманий за незаконне виготовлення самогону всередині організму без ліцензії». Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!